чого ми це зробимо, ми розкажемо вам в кінці. Знаєте, коли ми думали, що можна сьогодні таке зробити для того, щоб трішки розвантажити людей, але щоб воно мало якусь ще зміст. І коли ми почали писати цей матеріал, ми відштовхувалися від того, що дізналися, що до вторгнення останні роки в Україні була дуже велика погана ситуація з розлучинами. У нас погана статистика, насправді було, що у нас практично кожна четверта-п'ята пара не проживала навіть свої 5-7 років. Для такої країни з традиціями, як ми, це надзвичайно. І це ще не біда, коли є тільки такі кокси, але коли є живі, це вже складніше. І коли ми це зрозуміли, що ми хочемо про це сказати, то ми зрозуміли, що ми хочемо сказати про поголовки. Діти, батьки – це важливо, надважливо, але половинка в час цієї темряви стає надзвичайно цінною. І зараз для багатьох такі розкидані шкарпетки, не знаєте, де їх борщ, стають такими потрібними, тому що в когось половинка досить далеко. Якась половинка взяла дітей і поїхала рятувати від війни, а інша половинка тримає зброю і рятує ту, яка взяла дітей і поїхала. Хтось вкладається, хтось підтримує, хтось донатить, хтось працює, хтось служить, хтось лікує, вчить. Ми так звикли вже жити. Когось ця половинка більше ніколи не прийде в цьому житті. Не буде бухнутий секс. Хтось більше ніколи не знає половину. А хтось ще й не встиг її знайти. До чого це я? Я просто дуже хочу. А нам в Україні дуже треба багато українців. Маленьких, щоб у нас було багато. Тому нам треба покращити статистику.